поговоримо про ситуацію із допомогою для нашої країни від Сполучених Штатів. В американському, як пишуть, Сенаті близька до провалу компромісна угода із регулювання міграції, яка також містить кошти і для України. Причина полягає у тому, що зменшується її підтримка і з боку республіканської партії, або навіть деяких окремих республіканців. Ключовий сенатор-республіканець Джеймс Ленгфорд, який веде, як пишуть, вкрай непрості переговори щодо угоди про кордон, очікує, що заплановане загалом процедурне голосування провалиться, оскільки його колеги заявляють, що потрібно їм більше часу на розгляд та внесення змін до законопроєкту. Він назвав це все незавершеною роботою. Натомість провідний республіканець в комітеті з питань Збройних сил та рішучий прихильник допомоги Україні, сенатор Роджер Вікер, назвав її мертвою, тобто всі прекрасно розуміють, що вона не пройде. Лідер республіканської меншості в Сенаті Міч МакКоннелл, який підтримав проєкт, заявив, що дискусії ще продовжаться, але нагадаю, що раніше колишній президент США, ймовірний кандидат на президентських виборах Дональд Трамп, закликав не голосувати за жодну компромісну угоду з регулюванням міграції в Сенаті, яка є частиною великого пакетного проєкту, який містить у тому числі і кошти на допомогу для нашої країни. Я нагадаю, що не так давно Сенат представив двопартійний законопроєкт про безпеку кордонів на суму $118 мільярдів, який також передбачає надання і допомоги для України та Ізраїля. Водночас спікер Палати представників США від республіканців Майк Джонсон заявив, що не поставить на голосування представлений в Сенаті проєкт. Джо Байден заявив, що ветуватиме закон про підтримку Ізраїля без допомоги України, якщо він надійде йому на підпис. Каже, що адміністрація рішуче виступає проти прийняття Палатою представників законопроєкту HR 7217, і якщо президент отримає його, він його ветуватиме. Тобто, якщо в ньому не буде допомоги для нашої країни. В заяві від Білого дому йдеться, що адміністрація провела кілька місяців, працюючи із двопартійною групою сенаторів, щоб досягти угоди про національну безпеку, яка захистить кордон і надасть підтримку Україні та Ізраїлю, а також надасть необхідну гуманітарну допомогу цивільному населенню, яке постраждало від конфліктів в усьому світі. Адміністрація, йдеться в листі і йдеться в цій заяві, наполегливо закликає обидві палати Конгресу відкинути цей політичний хід і замість цього якнайшвидше направити на стіл президента двопартійний закон про додаткові кошти на випадок надзвичайних ситуацій у сфері національної безпеки. Тим часом у вівторок Палата представників Конгресу США відхилила законопроєкт республіканців, який передбачав надання Ізраїлю майже $18 мільярдів, там йдеться про 17 мільярдів 600 мільйонів. Демократи заявили, що хочуть проголосувати за ширший законопроект, який також передбачає і допомогу для України, і міжнародне гуманітарне фінансування та нові гроші на безпеку кордонів. Тобто вони не хочуть голосувати за якісь окремі питання, окремими пакетами, окремими законопроєктами, а все ухвалити одним пакетом. Голосування відбулося наступним чином: 250 голосів проти 180. І не вистачило цього для ухвалення закону, оскільки він був представлений за прискореною процедурою, яка вимагає більшості у 2/3 голосів. Голосування в основному за партійною ознакою, хоча 14 республіканців виступили проти законопроєкту, а 46 демократів його підтримали. Допомога Ізраїлю, насправді, одному із найбільших одержувачів зовнішньої допомоги Сполучених Штатів. Вона традиційно користується потужною двопартійною підтримкою у Конгресі Сполучених Штатів, але багато опонентів назвали законопроект Палати представників політичним прийомом республіканців, щоб відвернути увагу від законопроекту, який поєднує перегляд міграційної політики Сполучених Штатів і нове фінансування безпеки кордонів разом із грішми для підтримки України, Ізраїлю та партнерів в Індо-Тихоокеанському регіоні. Але будемо сподіватися, зрештою, що це питання вирішиться, тому що від цього насправді залежить не лише питання фінансування там певних українських структур, держорганів і так далі. Це питання національної безпеки нашої країни, тому що росіяни, вони ж не чекають, поки Сполучені Штати ухвалять якісь законопроекти, чи визначаться вже врешті з компромісами і поступками з одного і з іншого боку в питаннях в питаннях оцього кордону, відповідної допомоги для України. Вони навпаки продовжують свої наступи і тиснуть ще більше, сподіваюсь, чись таким чином захопити якомога більше.